Українці, українки, сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України Сергію Сові, бійцю славетної 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Він захищав нашу державу, Україну від початку війни. У 2014 році боровся за Піски, за Донецький аеропорт. Після 24 лютого воював на Харківщині. Сергій Сова віддав своє життя за Україну. Всі ми бачили фотографію його руки з синьо-жовтими браслетами на зап'ясті. Він носив їх як оберіг з 2014 року. І ця фотографія стала однією з перших з Ізюму, з місця масового поховання у лісі, яке було виявлено, коли окупанти втекли. Він був справжнім воїном, таким батьком, яким можна тільки пишатися. Вічна пам'ять і шана героїв. Вічна слава усім нашим воїнам, які віддали життя в боях за нашу державу. Сьогодні я присвоїв почесну відзнаку за мужність та відвагу 3 нашим бригадам: 1-й окремій танковій Сіверській бригаді, 40-й окремій артилерійській бригаді, 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Від початку повномасштабного вторгнення Росії бійці 1-ї окремої танкової бригади гідно і мужньо виконували поставлені завдання. Спочатку на Чернігівському напрямку, а зараз у найгарячіших точках півдня і сходу нашої держави. За півроку більше 1000 воїнів цієї бригади відзначені державними нагородами. Підрозділи 40-ї окремої артилерійської бригади захищають державу на Харківському напрямку і роблять це дуже хоробро і результативно. Доведенням втрати російської армії від вогню цієї нашої бригади дають зрозуміти усім окупантам, що ворогу на нашій землі місця немає і не буде. 57-ма окрема мотопіхотна бригада за цей місяць відзначилась хорошими результатами на півдні нашої держави. Звільнено ряд населених пунктів на Херсонщині. За період повномасштабного вторгнення Росії у 57-й бригаді вже 3 воїнів відзначено орденом «Золота зірка» та 275 військовослужбовців отримали державні нагороди. До речі, від моменту започаткування такої відзнаки для наших військових підрозділів, а була вона започаткована у травні цього року, вже 46 військових частин відзначено за мужність та відвагу. Із них 38 військових частин Збройних сил України, 4 військові частини Державної прикордонної служби, 4 військові частини Нацгвардії. Дякую вам усім, хлопці, молодці. Героїзм, мужність наших воїнів, прагнення до незалежності і справедливості, яке об'єднало увесь наш народ, не залишають жодних сумнівів, що Україна переможе і що всі окупанти на нашій території обов'язково будуть розбиті, якщо не втечуть. А вже ж, це правда. І ще раз хочу сказать для русских по-русски. Объявленная Россией преступная мобилизация не случайно сразу же была названа самими же гражданами России могилизацией. Могилизация. Российская власть прекрасно понимает, что отправлять своих граждан на смерть в других вариантах не предусмотрено. Российских командиров не волнуют российские жизни, им просто нужно заполнять пустые места после убитых, раненых, сбежавших или плененных российских солдат. Кем будут заполняться эти места, вашу власть не волнует. Хоть молодыми айтишниками, которые вообще не служили, хоть пенсионерами, которые служили разве что в советской армии. Поэтому сейчас ключевой момент для вас всех. Время, когда решается, закончится ли ваша жизнь. Не взять повестку лучше, чем погибнуть на чужой земле военным преступником. Убежать от этой преступной мобилизации лучше, чем быть искалеченным. Еще потом отвечать перед судом за участие в агрессивной войне. Сдаться в украинский плен лучше, чем погибнуть под ударами нашего оружия, под абсолютно справедливыми нашими ударами. Потому что Украина в этой войне защищается. Мы защищаем самое светлое, мы защищаем свою жизнь, наших детей, нашу свободу. А за что воюет Россия? Каждый гражданин России знает. И пусть многие не признают этого, но точно знают, что именно Россия несет зло. Украина гарантирует каждому российскому солдату, который сдастся в плен, 3 вещи. Первое. С вами будут обращаться
обращаться цивилизованно, в соответствии со всеми конвенциями. Второе. Никто не узнает обстоятельства того, как вы сдались в плен. Никто в России не узнает, что ваша сдача в плен была добровольной. И третье. Если вы будете бояться возвращаться в Россию и сами не захотите обмена, мы найдем способ обеспечить и это. Украина сделает все для своей победы. И каждый гражданин России должен понимать, никакие ухищрения оккупанту не помогут. Я вам обіцяю. Ми відповімо агресору на всі удари по Запоріжжю і Харкову, по Миколаєву, Нікополю, по Донбасу, по усім нашим містам і регіонам. Ми обов'язково звільнимо всю нашу країну від Херсона до Луганщини, від Криму, підкреслю, до Донеччини. Ми не дозволимо окупанту залишитись непокараним. Кожен вбивця і кат буде притягнутий до відповідальності за те, що накоїв проти нас, українців. Вічна слава усім нашим героям, слава нашому незламному народові, вічна пам'ять усім, хто віддав життя за нашу неньку, за Україну. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.